15 червня в камері СІЗО повісилася людина, яка була зараз головним звинувачувальним по справі замаху на мене під час Майдану. Такий собі громадянин Нетребко. Цей Нетребко був арештований по кримінальній справі, яку розслідувала українське МВС в Білорусі. І зовсім нещодавно, буквально лише 3 тижні назад, екстрадований в Україну. Тут, в Україні, Нетребку запропонували угоду зі слідством. Фактично, мова навіть йшла про його звільнення від кримінальної відповідальності, якщо він дасть покази щодо реальних організаторів і замовників замаху на мене. Однак Нетребко відмовився від угоди зі слідством і натомість повісився. Це може свідчити тільки про одне, що мав місце якийсь доволі таки суворий шантаж цієї людини, що мав місце доведення до самогубства. Зараз я не можу говорити про причини, але зрозуміло, що у кожної людини можна знайти слабку точку, не знаю, діти, дружина, якась інша близька людина, загроза для життя цієї людини з вимогою вчинення самогубства. Я думаю, що щось подібне мало місце. В результаті Нетребко пішов із життя, хоча ще раз зауважу, в нього був вибір – або свобода і угода зі слідством, або він повісився. Це також доказ того, що в тій справі замаху на мене під час Майдану фігурують не тільки досить таки високий впливовий замовник, а фігурують досить таки впливові організатори. І, можливо, саме вони призвели до того, що боялися, що Нетребко вискаже їхнє ім'я, тобто навіть не замовника, а організатора. І в результаті він був доведений до самогубства. Я також тут нагадаю, що в матеріалах мого слідства є так звані записники охоронця Януковича Кобзаря. Це людина, яка більше 15 років відповідала за безпеку Віктора Януковича, і яка в Межгір'ї організовувала зустрічі для Януковича, тобто знов-таки з питань безпеки, яка під час організування цих зустрічей або виконання якихось вказівок Віктора Федоровича вносила ці дані до свого записника. І цей записник був знайдений після втечі Януковича. В цьому записнику чітко були показані слідкування за мене, тобто йшлося про прізвище Чорновол, йшлося про моє переміщення. Ну, наприклад, включила телефон і показала, що вона є на Майдані. Або включила телефон і показала, що вона біля метро Хрещатик. Це було за півтори години до нападу на мене на Бориспільській трасі. Після того в цій записній книжці Кобзаря з'явився надпис, що о 13-й годині почалася зачистка. Саме в 13-й годині мене почала атакувати автомобіль Porsche Cayenne. І в 13:30 там з'явилося надпис «Зачищено в лапках чисто». Що могло знову свідчити про те, що мета цього нападу було моє вбивство. Тому це записна книжка, а також те, що був фактично вбитий і повішений головний обвинувачений по моїй справі, свідчить про серйозність організації цього замаху і дуже серйозність впливовість замовників. І свідчить про те, що й вони зараз мають дуже величезні інструменти впливу на ситуацію в Україні. Причому інструменти надзвичайно різні, аж до того, що вбити підозрюваного, який знаходиться у в'язниці. Зауважу, що ця ситуація мені нагадує дещо аналогічну, зокрема іменем. Я вважаю, що в даному випадку смерті Нетребка – це була робота Юрія Іванющенка. Схожа ситуація в нас була по справі Курченка, коли арештованому Кацубі погрожували, що якщо він підпише угоду зі слідством і вкаже деякі відомості в цій угоді, то його брата знайдуть мертвим в Росії. Ця ситуація мені також надзвичайно нагадує, причому, що в другому випадку точно фігурував Юрій Іванющенко.